Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Знаєте, нещодавно я була на концерті одного хмельницького гурту. Так, забігаючи наперед, скажу, що концерт мені дуже сподобався. Музиканти презентували свій музичний альбом під назвою «Архи». Солістка цього гурту, от спілкуючись з глядачами в такій абсолютно довірливій формі, вона, ну, приблизно, от я зараз скажу, сказала таку річ, яка мене вразила. Вона сказала: «Я блукаю чорними коридорами життя, не бачачи і не знаючи, куди я йду, але усвідомлюючи, що я маю робити те, що я зараз роблю, бо інакше просто без того я не зможу жити». Сьогодні у мене в гостях бандуристка, лідер гурту «Круть» Марина Круть. Але перш ніж ми з нею познайомимося, я би хотіла все ж таки для тих, хто не знає, показати, а для тих, хто знає, нагадати, хто ж це все ж таки така. Вже літо прийшло, але хава ще є. Мені добре з тобою, ти кохання моє. Не віддам я тебе, не віддам, не віддам. І цю ніжність твою ні за що не продам. Я б віддала це літо на пожертву снам, щоб тільки назавжди залишитися нам. Скоро листя зів'яне, ти мене обіймеш, поцілуєш в чоло і на шпиль. Така мила, слухай, в цьому кліпі, Марина. Доброго вечора. Ці спокусливі ямочки. Добре, вечір під абажуром ми з тобою проведемо вдвох, так? Так. Дивися, ну усе, власне, що має початок, воно існує завжди далі, так? Змінюється по формі, змінюється у часі, але воно існує. Звичайно, ви, коли брали назву для свого альбому, ви взяли назву «Архи», звичайно, ви мали певний зміст і мали певну філософію. Ти нам розкажеш, так? Так, розкажу трошки. Але ви дуже класно сказали тим, що те, що має початок, але я рахую, що те й має кінець насправді. Все у цьому світі має початок і кінець. Але є зараз ми, є гурт «Круть», і ми створили альбом під назвою «Архи». «Архи» — це була така більше моя ініціатива насправді, тому що на той період часу в нас не було сталого колективу, був колектив більше із сесійними музикантами, тобто із інтересами такими, що більше мені, напевно, то було потрібно. Зараз інша ситуація абсолютно, але на той момент було так. Так от, і «Архі» — то є фактично моя така перша дитина, ментальна, духовна, музична. Я не знаю, як це можна назвати, у будь-яких проявах насправді. І «Архі» — то є початок. І ви класно сказали на початку про те, що я блукаю чорними коридорами. Я, напевно, би зробила таку новичку. Я просто то почула. Під час твого концерту я то почула. І я замислилась, якщо чесно. Та? Тому що, здавалось би, є гурт, та? Є музичний альбом ви випускаєте, є глядач, який прийшов на тебе подивитися. Здавалось би, що ти бачиш, куди ти йдеш, і ти бачиш ту кінцеву мету, і ти от рухаєшся вперед. А виявляється, що насправді не так. От, насправді ти просто без цього не можеш. Не можеш без бандури, не можеш без колективу, не можеш без музики. Не можу, та й не знаю, чи потрібно взагалі без цього бачиш. Жити. Так, але я би, напевно, зробила невеличку ремарку в цій фразі. Чому чорними коридорами? Тому що все ж таки, напевно, що вони, в них немає світла, вони чорні, вони невідомі, вони сліпі, в них не можна нічого побачити. Ти не знаєш, куди ти йдеш, тому що тобі закрили очі, ти не знаєш, куди тобі йти, але ти відчуваєш, напевно відчуваєш, і живеш тільки тим маленьким, тонким відчуттям, що так потрібно, що так правильно, що тобі так добре. Ти відчуваєш в цьому свою гармонію, відчуваєш в цьому себе в кінці кінців. От, тому і таке. Тому «Архи» — це для мене є
Ну, ми можемо сказати нашим глядачам, що з древньогрецької філософії архи – це якраз і є початок, перша основа. От, власне, оце ти разом з своїм колективом і створила. Знаєш, Марина, я теж буду з тобою відверта, та? От під час нашої розмови. Я, коли подивилась концерт, я вже казала, що мені сподобалося. Я люблю якісну музику, а, власне, це я отримала. Та? Я люблю глибокі тексти, це я, як глядач, я також це отримала. І ти знаєш, коли закінчився концерт, я подумала, а що далі? Я дійсно так подумала, а що далі? Тому що колектив дуже хороший. Але я бачила, скільки зусиль було затрачено на те, щоб зробити оцю якість. Я вже не кажу про апаратуру, я вже не кажу про живий якісний абсолютно звук. Та? І ми маємо і дві гітари, і бас-гітару, і соло-гітару, ми маємо ударні інструменти, ми маємо бандуру, та от ми маємо трубач просто шикарний, от, або був і акордеоніст деяких піснях. От. А далі що, Марин? Дивись, є які варіанти? Ну, гастролі, що я не знаю, я теж займаюся такою діяльністю, це дуже-дуже важко на сьогодні. Є варіанти інтернет-розкрутка, так би мовити, та? Є варіанти ті самі талант-шоу. От що ти далі? Як все ж таки, все одно ж ти маєш щось бачити далі, от як лідер гурту? Далі. Я про це питання дуже багато думаю останнім часом, тому що, напевно, все ж таки сама себе питаю, а що далі? Але нещодавно, поспілкувавшись із одним своїм гарним другом, я прям вирвала в нього з контексту ту фразу. Спочатку стань професіоналом, і потім тебе знайдуть. Тобто наше завдання далі – створити продукт. І далі, напевно, що хвилі життя, хвилі інтернет-простору, сарафанного радіо, усього, абсолютно усього, всіх мас-медіа і всіх засобів інформації в цьому житті нас винесуть на якусь хвилю в цьому безмежному великому океані, в якому дуже легко втратитись, в якому дуже легко загубитись і утонути, просто втонути. Ну, як на мене, ви вже є професіоналами. Розумієте, ви маєте дійсно рухатись далі. Сподіватись на те, що тебе знайдуть, це також штука така, знаєш, як то кажуть, 50-50, тут важко сказати. Але розумію, що поки що такої чіткої відповіді. А що відносно талант-шоу? Зараз люди, які хочуть швидко вийти на хвилю відомості якоїсь, щоб про них говорили, вони беруть участь у талант-шоу. Але я не знаю, якщо чесно, я бачу, настільки ти індивідуальна, наскільки ці масові талант-шоу тобі підходять, не знаю, може ти щось інше скажеш. Вони постійно до мене звертаються, постійно. І я постійно пробую. Я не можу відмовити, тому що моє кредо, яке було, таке залишається до сьогодні. А чому ні? І завжди я не можу собі відповісти, чому я не піду туди. Я йду туди, але, мабуть, що я співаю не те, що потрібно тим людям, які хочуть чути чи бачити. Ти на «Голосі» була, та, чи ні? Так, на всіх абсолютно проєктах. Угу. От, і, можливо, рано чи пізно я буду десь там, побачимо. Але, мабуть, що я не можу до кінця виконувати роль того, від якої хочуть чути те чи інше. А ти не зможеш просто. Але ти сама, якщо я того не захочу і не відчую, я це не зроблю. Тому, відповідно, мене допоки там немає. Я просто не відчула того, що мені там говорили робити. Давай тепер все ж таки до бандури. Ти бандуристка, це твоє рідне. Знову ж таки, те, що я зараз скажу, це не є компліментом. Це те, що я побачила і те, що я відчула, можливо, як людина творча, можливо, як режисер, я не знаю. Я от бачила, що точно от під час виконання в твоїх жилах тече не кров, а музика. От те, от, як ти зливаєшся з бандурою, я відчула, що це от ти граєш не на струнах, це ти граєш от на клітинках свого тіла, чесно кажу тобі, Мара. І таке відчуття, що от той голос, той звук, який ми чуємо, це знову ж таки от звук душі твоєї. От я так сприйняла, тому що це не одразу я побачила, це на якомусь етапі розвитку концерту, для мене це було таке. І тепер на сьогодні, звичайно, я хочу поставити тобі запитання, напевно, його ставлять тобі дуже багато журналістів, що для тебе є бандура, але саме от зараз, не тоді, коли ти починала, а от саме зараз, як ти відчуваєш? Зараз для мене бандура – це є засобом вираження себе в світі, напевно. Засобом, то як хліб, фактично, мій. Це перше, але, напевно, що це найнижчий розвиток моєї творчості, це, що є хлібом, що мене годує. Але, напевно, що от часом, коли мені буває погано, я сідаю до неї, мені буває набагато краще після цього. Вона лікує абсолютно. Ти їй сповідуєшся, чи вона тобі як? Я не знаю, у нас такий з нею монолог, але мені здається часом, що і діалог, і той інструмент, і я на 250% переконана, що в кожному інструменті є своя душа. І я знаю, що часом, коли так стається, що я не беру її до рук,
Вона може навіть ображатись на мене. Я відчуваю це по інструменту. Відчуваю. Ну, з роками це приходить, це нормально. Можливо, в мене якісь такі особисті галюцинації відповідно цього всього. Але я думаю, що жоден музикант скаже, я думаю, що кожен музикант скаже те саме, що абсолютно кожен інструмент має душу. Хтось називає його іменами, хтось не називає. Мені просто назвати бандура буде достатньо, але я відчуваю цей інструмент. Я надію, що він відчуває мене. І я не знаю, часом мені здається, що це не я знайшла цей інструмент, а він мене саме знайшов. Я рахую, що насправді не важливо, яким ти інструментом висловлюєш себе. Але от для мене цей інструмент наразі найближчий. Це найкраще, що я вмію робити на сьогоднішній день. І тому я цим займаюсь далі. Далі, ще раз далі. Ну, дивись, ти намагаєшся, ну, відійти однозначно від того архаїчного, та, голосу тої бандури і сприйняття цього інструменту. Мені цікаво, то, знаєш, першородне, первородне, коли і хто, в який момент ти для себе зрозуміла, що твоя бандура має звучати по-інакшому. Можливо, це від вчителя якогось пішло, можливо, це, ну, я не знаю, ти побачила, почула якийсь експеримент, ну, я тобі вже підказую, але хочу, власне, щоб ти сама відповіла. Чому так? Напевно, моя основна ціль – це не показати, напевно, по-іншому, по-сучасному, по-антинародному. Напевно, не так. Просто я виражаю так, як я це відчуваю. От я так відчуваю в такому стилі, в таких нотах, в таких звуках. І так це показую. І, мабуть, що просто я не можу грати так, як інші. І, може, це є недолік, може, це є перевага в цьому, але я не можу грати так, як інші. І так, як подають бандуру інші, ну, прикольно, кожен має свій власний... Ти маєш на увазі український народний інструмент. Так, так? І я часом можу так само подати цей інструмент. От, часом, але тільки тоді, коли відчуваю так його. Бандура архаїчна, насправді, це дуже прекрасний великий інструмент. На ньому треба ще вміти грати так, щоб він зазвучав красиво. Це дуже непростий інструмент, насправді. У мене колись у студії був композитор, я не знаю, чи ти його знаєш, Самолюк, він в нас тут проживає. Та в нього є, власне, твір для симфонічного оркестру з бандурою. І цей твір виконує Одеська філармонія. Так, от, так. Та, якщо ти чула, то прекрасно, якщо ні, можливо, тебе теж такі експерименти зацікавлять. Це так цікаво, я слухала. Давай ми зараз поговоримо, в тебе є такий проєкт, як пісні під бандуру, та? Так. До якого ти залучаєш і далі хочеш залучати відомих людей. Ми зараз зробимо таку маленьку музичну паузу, послухаємо саме з Віктором Павліком, от як ви це робили, і далі ти розкажеш нам про це, добре? Добре. І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Знаєш, після перегляду цього сюжету, у мене зразу так уявилося, що біля філармонії висить така розтяжка, така афіша, і на ній написано «Марина Круть» в проєкті «Пісні під бандуру», і разом, і далі йде Віктор Павлік, там Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Марічка Яремчук, ну і так далі, і так далі. Та? Як ти гадаєш, пішли б люди? Гарна ідея, дякую величезно, я використаю це. Використовуй. Ти вже одного глядача маєш, це точно. Добре. А я думаю, більше. Якщо ви підете, то і підуть люди. Ні, я гадаю, що підуть. Я думаю, що так, але питання, чи захоче хтось зі мною заграти ту пісню під бандуру, все ж таки. Стукайте, вам відкриють. Стукайте, так, буду стукати, так, дякую. Я думаю, що цей проект далі має розвиватися і жити. Принаймні, я маю наразі домовленості з деякими артистами українськими. Якщо вони дійсно побачать в тому щось більше, аніж просто відео із бандуристкою, то я думаю, що
ми зможемо далі це зробити, і, мабуть, що якийсь концерт. Ми насправді говорили, але це матеріальний світ, тут є, це, тут є часом частина бізнесу, частина того, що в кожного там, можливо, є якийсь продюсер у тих людей, на яких би пішли люди, які б зібрали би філармонію. Можливо, варто навколо цього проєкту зібрати однозначно земляків, та, ну, того ж Сашка, ну, то, не, Марину Одольську, та, навколо цього проєкту. І, можливо, вони вже підтягнуть ті сили, які вже більш відомі, та, і які мають більший вплив, от, власне, от, з продюсерської сторони, зі сторони розкрутки. Можливо, так можливо, спробувати. Так, так, дякую, та. Що підказали. Та я думаю, що... Якось воно має бути, але я думаюсь над цим. Серед моїх знайомих музикантів є, власне, багато людей, які їдуть зараз в Китай. Їдуть показати себе, їдуть заробити гроші, їдуть за визнанням. От є в мене музиканти, які кажуть, тут нікому не потрібен був, а там зрозумів, що я вартий. Та? Їхала туди і ти перебувала там. Для чого тобі Китай? Для чого? На будь-що, ну, перше – це подорожі. Мені хотілося побачити щось нове. І перше – це були гроші, так. Це були гроші, мені хотілося заробити на свою мрію. А мрія у мене була архи. От, і я це зробила, і моя мрія сталася завдяки цій країні, завдяки роботі музичній, яку я мала. Так, там платять за музику. Ну, принаймні, платили до того моменту, як я там була. І надіюсь, що зараз платять за ту музику. Ясно, що більше. У іншому еквіваленті, як тут. І питання тут для різних людей, різне питання, для чого тобі це потрібно. Для мене особисто це була, ну, мрія. Я мала цю мрію, і таким просто це був засіб для реалізації цієї мрії. Так. Наскільки вдячною була аудиторія, от саме, я сподіваюся, що ти грала ту музику, яку і ми бачили зараз, так? От, так, від частини. Та? Наскільки вони сприймали оте українське, скажімо так, інструмент, наскільки був для них несподіваний. От як ти оцінюєш китайського глядача? І, можливо, там були і представники інших народів, то ти розкажеш. Ну, адекватно ситуація така. Якби зараз ми зараз з вами сиділи у залі і слухали якогось китайця, то, напевно, реакція була така сама, як там у них, на нас. От, ясно, що... Є певна ментальність, є ментальність, певні традиції. Так. Звичайно, є, є. Завжди є, вона була і буде. Але тут стоїть питання у двох речах. Перша річ – це те, що так буває, що от ми маємо мову, ми співаємо певною мовою, мова – це якийсь такий код, в якому зашифрована якась інформація. І от і коли ти співаєш їхню мову, ясно, що до них доходить ця інформація краще. Коли не тою, то залишається один. А ти співала китайською, так? О, дуже погана історія, насправді, намагалася одну пісню. От, я думаю, що ті люди подавали мені після того, тільки за той факт, що я два дні вчила цю пісню, от і все. А так то можна було ховатися під стіл і сміятися, напевно. Так от, про що я? Коли немає мови, коли ти не співаєш на носії мови, от, на тому китайському, наприклад, бо китайець не співає українською, що ясно, що залишається тільки відчувати музику. Відчуття зараз у 21 столітті у кожної людини по-різному, хто знаходиться на якому рівні, абсолютно, так, духовному. І тому часом світ такий інформаційний. Інформаційний, так. Треба заглиблюватись. Часом не потрібні абсолютно слова для того, щоб розуміти музику. Дуже часто, так. І я рахую, що це основний, ну, це найвищий взагалі от апогей, чого можна тільки досягти. Того, щоб тебе розуміли без слів абсолютно, тільки музикою, тільки все, що всі образи, які ти хотів передати. Звичайно, хтось буде шукати щось своє у кожного разу, але нехай шукає, нехай відчуває це. Але от, напевно, що так. Часом ми в своєму житті даємо собі таке навантаження, яке часом ми просто не можемо витримати. Я знаю, що певне випробування було і у тебе. І тоді доля каже, так, зупиняйся, або роби крок назад і роби новий старт, або щось роби з собою. От, ти говорила мені про те, що у тебе так сталося, що ти майже втратила голос. Та? І як ти на сьогодні, слава Богу, все стало на свої місця, та? Як ти на сьогодні оцінюєш, от, що це було, для чого доля тебе зупинила? Проблеми із голосом були для того, щоб попрацювати своєю головою. От, якби я цього не зробила, і, ну, в принципі, що я і зараз роблю до сьогоднішнього дня,
то, напевно, би не сталося того, що я видужала фактично. Я пішла до лікаря, мені сказали офіційно, що все зникло, все, що було. І я цьому безмежно рада, безмежно щаслива. Це найбільше щастя бути здоровою насправді. А особливо, коли ти біжиш, ти бігун професійний, і в тебе нога ламається. Це одне й те саме. Коли ти співаєш, а в тебе голос зникає. А це був знак. Це був знак. Ей, дівчинко, зупинись, ти щось робиш не так. Ти щось говориш або щось відчуваєш, щось у тобі всередині не то, поламалось. Стоп, давай зупинимося, давай починемо це, поремонтуємо. І тут найголовніше – зробити дуже велику мудрість і зупинитись. Не впасти, а зупинитись і сказати так, ага, треба розібратися в цьому. Що сталося? Чому так? Покопатися глибше, аніж просто піти до лікаря і приймати якесь лікування чи таблетки, вживати чи якісь уколи, чи… ну. Не треба спихати це на медицину, все всередині нас знаходиться, і всі питання знаходяться, і всі проблеми, причини, наслідки. Наслідки – це всього лише наше здоров'я. Потрібно шукати причину, чому так сталося. От, і я її шукала, і я надіюсь, що я її знайшла, надіюсь, що це більше не повернеться до мене. От, і наразі я не можу сказати, що це на 100% сталося, але я буду мати надію, що далі прийде трошки більше часу, все стане ще краще, все укріпне і буде кльово. На свої 20 років ти достатньо мудра. Я тобі теж зізнавалася в тому, що я знову ж таки повертаюся до концерту, і коли я бачила тебе на сцені, бачила, як ти працюєш, бачила, як ти спілкуєшся з глядачем, і знову ж таки ті професійні знання, які я маю, і не тільки, показали мені в тобі трагічну актрису. У тебе було б досить таке непогане майбутнє у цьому напрямку, повір мені. І знаєш, в мене навіть виникло запитання, звідки це у тебе? Тому що таке було відчуття, що ти прожила вже багато життів. Що ти знаєш, як та птаха. Ти знаєш, що ти обпечеш крила, а ти летиш на те сонце, тому що ти маєш там бути. Ну, це знову ж таки такі, знаєш, не компліменти, це відчуття, це просто я з тобою ділюся, і я гадаю, що замислишся над цим також. Так, трагічна актриса, чесно, я не проти. Лише би трагіка не приходила в моє життя. Так, це точно. Так. А з приводу того, що там багато життів, то так, я в це вірю. Ну, і можливо, щось залишилось з моїх минулих там життів чи ще щось. І... не знаю. Ну, я прихильником є тої теорії, що людина не має одне життя, має безліч, кілька, і якась інформація часом передається. Так. Я от вчора, наприклад, в мене була лекція, і я розповідала там про різні такі цікаві речі, спонтанні, експромтні речі. І вчора сама для себе дійшла до висновку того, що музиканти – це люди, які десь там літають вище, вище нашої голови. Часом так буває. От. І от там, коли ти літаєш, а я часом там літаю. Не скажу, що завжди, тому що часом приземляють дуже багато факторів життєвих. Але коли там літаю, то я розумію, що я знаходжусь із... доторкаюся до чогось прекрасного, доторкаюся до якихось вищих матерій взагалі. І мабуть, що от часом, коли от я роблю ту музику, коли я розумію, що все абсолютно в житті крах, все абсолютно в житті неважливо, коли лунає твоя пісня, коли грає той звук, то відчуття, яке ти відчуваєш, коли ти це робиш, все абсолютно відпадає в житті, все. От, тому, напевно, що отак. Хочу музики, хочу твоєї пісні, зараз ми її почуємо. Чуєш, я не бачу крила, думала, полетіла до тебе крізь сльози, метаморфози, мої занози. Тобі комфортно? Дуже комфортно. Часом комфортніше, ніж з деякими людьми,
і з багатьма людьми, чесно. Я от коли ти перед цим та, говорила от, до того шляху, який відкривається часом перед тобою, згадала Григорія Сковороду, мислителя, філософа, він сказав, «Воістину самотність відкрила мені небеса». От щось перегукується з тобою, я так от відчуваю. За 10 років, Марина Круть, де вона, яка вона? Через 10 років? Так. О, я надіюсь, що вона буде. Буде. Стовідсотково буде, по-іншому. У якій формі, не знаю поки що. Але з музикою? Але з музикою. І з бандуру? Так. Все, мені цього достатньо. Я дякую тобі за розмову і за цей вечір. Дякую, Марина. Дякую, успіхів, процвітання і рухатися вперед. Я сподіваюся, що прийдуть роки, і я вже буду такою старенькою бабусею, коли скажу, я брала у неї інтерв'ю. Дякую вам, величезно. Ну і на цьому наша програма завершена. Хочу побажати вам слухати якісну музику. До побачення. Це була програма «Під абажуром». Мариночка, я дякую тобі, що ти маєш зараз їхати до Києва.